Наталя Шевченко, інструктор з манікюру. Майстриня завітала до нас і буде давати вам поради, як правильно доглядати за шкірою рук, за нігтями в такий перехідний зимово-весняний період. Тому що це дійсно дуже важливо. Доброго ранку, Юля, дякую, що знайшли час, що завітали. Так, давайте поради ранку нашим жіночкам. Будь ласка, вам слово. Я думаю, що перше питання буде таке загальним. Як доглядати за шкірою рук? За шкірою рук. Тому що, от як не так не про це говорити, але дехто не так уваги цьому приділяє, наприклад, як шкірі обличчя. Але доглядати за руками – це так само важливо. Будь ласка, вам слово. Добре утро, ще раз. К сожалению, да, сейчас за руками меньше внимания дают, чем своему лицу. Но наши ручки, кожа на них намного тоньше, чем на лице. И в зимний период необходимо за ними смотреть более тщательно. Очень важно мазать кремом утром и вечером. Утром необходимо использовать защитный крем, но самое важное правило, чтобы мы не мазали руки перед выходом. Хотя бы 30-40 минут до выхода. Потому что зранку встали, намазали, пішли, сделали все процедуры свои, намазали руки и потом уже одеваемся. Все крема на основе воды. И вода на холоде быстро испаряется, поэтому мы наносим только вред. Ручка. Може так, що на морозі може потріскатись, там, да, ще більше шкоди. Вода замерзає, починає спарятися, і кожа швидше висихає, сушиться і тріскається. Перед сном увлажняючий крем. Ми вже зробили всі процедури, не забуваємо. Дуже багато говорять, що не вистачає часу на це. Надо искать. Це секунда справа, так. І тоді ручки вам тільки подякують. Я думаю, що час можна знайти. От як щодо прибирання, миття посуду просто нашими руками? Чи маємо ми чимось захищати? Тому що я знаю, що є прихильники гумових, всяких там на руки одягають. А дехто просто так своїми руками миє посуд, займається прибиранням. Що ви можете сказати з цього приводу? Необходимо одевать защитные перчатки, но, как показывает практика, это мало кто делает. В основном это делается после первых дней маникюра. Пока знайдешь рукавицы, пока вдинешь, там швидше так просто помыть. Надо одевать тоже рукавички, потому что все средства не очень хорошо влияют на кожу. Надо защищать обязательно. А якщо ж там навіть написано, що воно тільки доглядає, не вірити? Ні, не вірити. Не вірити і вдягати рукавиці. Ось так, дівчата, слухайте поради так. Добре. Про нігті трошки поговоримо. Можна я ще про руки? Добре. Я читаю, дуже багато є ритуалів по догляду за руками. Це і масляні обгортування, це і парафінотерапія, це і спа-процедури. Як часто їх робити потрібно? Чи можна їх зробити в домашніх умовах? І яка від них користь? Чи просто буде достатньо крему? А парафінотерапія, ці всі ритуали, це просто, може, якісь маркетингові ходи. От що ви можете сказати? Це дійсно дуже надо. Самое простое средство – пилинг для рук. Берем молотый кофе, добавляем растительное масло, или лучше, конечно, оливковое, миндальное масло, ши у кого есть. Наносим на руки и массирующими легкими движениями мы снимаем верхний слой, после чего наш крем лучше впитается. Также можно делать масочки маслом. Тоже берем любое масло, но не растительное, конечно, желательно. Тоже мажем, засовываем ручки в теплое полотенечко. 5-10 минут этого будет достаточно. Крем впитается под действием тепла, крем-масло, извиняюсь. Вот, и ручки будут мягенькие. Делать это надо где-то раз в неделю. Вот. А парафинотерапия – это в основном салонная услуга. Очень хорошо в зимний период. Руки мажутся специальным лосьоном, сначала макаются в парафин, одеваются целлофановые рукавички и потом тоже в тепло. Парафин создает эффект сауны, крем лучше впитывается, напитывает, насыщает нашу кожу. Делать это тоже необходимо где-то неделька-две, зависит от кожи. Слухайте, я думаю, з парафіну зрозуміло, а ось вдома можна дійсно зробити оці масочки з маслом, з рукавичкою. Просто вирішили відпочити, намастили ручки і лягли, і відпочиваєте собі повністю, просто максимально відпочину. Так, і ручки тільки подякують. Ну що, можна вже до нігтів переходити? Можна, я спокійна. Вона вже все спитала. Так, про нігті хотіла спитати. Ось дуже дівчата люблять, ну і по нам видно так, що нарощувати нігті або покривати гелем. Як це впливає на наші нігті саме взимку? Ніяк не впливає. Ногті не дишуть, як весь інтернет пише. Вони не живі, і це ніяк не впливає. Ми їх, наоборот, захищаємо. Тобто це ще й захист? Так. Да. Они не повреждаются, они не ломаются, лучше растут. И если мастер правильно работает, то ногти
будуть лучше. Угу. А як же ж майстру правильно працювати? Щоб дійсно, можливо, дівчата зараз послухають і будуть слідкувати за своїми майстринями. Необхідно спрашивати у майстра сертифікати об обученні. Якщо майстер не проходив обучення, то більше вероятності, що він принесе вред. Добре, взимку от наростили ми нігті, ми потім знімаємо. Який, можливо, період треба чекати? Чи можна одразу нарощувати? Можна одразу. Отдыхать нет смысла, все наши материалы мастеров – это стоматологические. Это то же самое, что мы снимем зубчика в пломбу и дадим им отдохнуть, подышать. Да, я никогда не чула таке порівняння. Дуже цікаво, така аналогія, чесно кажучи. Да, цікаво. До речі, я хочу інформацію зачитати, що як роблять манікюр в різних країнах світу. Так от, Україна і Росія знаходяться на першому місці, де ми хочемо все і одразу, ми нарощуємо і акрилом, і ці всякі гелі, і малюнки. От, зокрема, у Франції манікюр роблять самі. В Англії не прийнято ходити в салони, щоб робили манікюр. У Голландії черга на 2 місяці, тому що немає майстрів. А в США? В США взагалі просто обрізали і все, навіть кутикулу не підрізають. От така інформація, така статистика говорить про це. Ну, дівчата, українські дівчата завжди, мені здається, відрізнялися все всегда побільше, красиві, да, і щоб гарно-гарно да. було. І все побільше наліпити, можливо, на ті нігті, там якісь візерунки чи якісь іграшки. Добре, ми розібралися, що воно як захист, так? Ну, про дівчачі ручки трошки поговорили, тепер про чоловічі. Чи можна їм робити таке саме, от, чи роблять саме хлопці от, в зимовий період, наприклад, ось такі от процедури, там, парафінотерапію? І взагалі, от як, який стан сьогодні? От мені цікаво дізнатися з руками наших чоловіків. Чи часто можна побачити у майстра чоловіка, який сидить, робить манікюр своїм нігтям? Вообще, слава богу, мальчики тоже дошли до того, что это необходимо. Ну, нарешті. Девочки смотрят всегда на руки мужчины. Вот поэтому, да, ходят по салонам, тоже ухаживающие. И крема у них есть, и маслом для кутикулы уже многие пользуются. Но, к сожалению, не все. У некоторых еще есть такое, что это только для девочек. Вот, ну, уже делают. Я просто уявляю, домашня обстановка, ванна кімната, розділена пополам там навпіл просто частина раковини, тут чоловічі крема, там ручки, ножки, тут жіночі. Ну дійсно, я так розумію, хлопцям дійсно треба робити теж, бо шкіра, вона дуже яка ніжна, і вони найбільше нас працюють, важке носять, тому я думаю, для них це найбільш необхідніше, тому що і руки у них більше обмерзають взимку. Що робити, якщо, наприклад, з'являються якісь там раночки? Вот очень часто вот раночки находятся вот здесь, появляются в зимний период именно. Я хочу зізнатися, що я одна із таких страждальних людей, у яких з'являються ранки от саме в такий період. От кінець січня, початок лютого. Дайте пораду, що робити, тому що це повторюється із року в рік, не покажу. І тільки зимою, да? Так, тільки зимою. Це алергія на холод, є таке. Вот, лучше мыть руки дома теплой водой комнатной. Ни в коем случае горячее мыть нельзя. Больше высушивать, кожа будет больше трескаться. Обязательно питательные увлажняющие крема. Парафинотерапия очень здорово поможет. И перчатки обязательно одевать. Можно пойти к дерматологу, выпишут специальные средства и витамины А, Е. Дуже обов'язково. Тобі рукавиці просто прописано. Так, тобто має місце бути і вітамінам, і догляду. Треба доглядати, так. Так. Ну, давайте ще раз, можливо, трошки підіб'ємо якийсь такий підсумок. Просто ще раз, що дівчатам треба робити взимку з ручками, от, можливо, повністю з вечора до ранку, і потім, щоб в день просто ходити і красуватися. От можна покроково. Так. Проснулись, зібрались на роботу, намазали руки кремом, обов'язково. Тобто це має бути обов'язковим, щоранковим ритуалом, так само, як вмити обличчя. Намастити руки кремом обов'язково. Да. Так, запам'ятовуйте. Крем, спеціальний крем для рук. Не используем для этого крем для лица или какой-то другой для рук. В течение дня можно положить крем в сумочку, поставить на работе где-то, тоже можно мазать, но не перед выходом на улицу. Пришли домой, тоже кремом намазали перед сном. И ванночки. Если мы не хотим делать это сами, можно пойти к мастеру раз в неделю, раз в 2 недели, чтобы это сделал мастер правильно и профессионально.
Ось так. Тобто не варто робити вдома те, що можна довірити майстру, і навпаки. І так само зручно можна доглядати за руками і нігтями. Я думаю, до майстра взагалі ідеально. Прийшов, сів, поговорив, зробив так, трошки розслабився, зробив собі ідеальну хорошу процедуру, після якої просто шкіра рух каже дійсно дякую. Поговорив собі, душу злив і пішов додому спати спокійно з гарненькими ручками. Але, дівчата, ще раз запам'ятайте, що кремом не мастимо руки за 30-40 хвилин до виходу, щоб потім шкіра дійсно не потріскалася, не було ще гірше проблем. Що ж, доглядайте за своїми руками, будьте гарними, будьте здоровими. Ми хочемо вам подякувати, що ви завітали до нас, до нашої студії. Юлія Шевченко, інструктор з манікюру, майстриня, була в нас в гостях. Гарного вам продовження дня. Дякую, дійсно,